Цими вишитими писанками мали прикрасити до Великодня кафедральний собор Святої Трійці у Запоріжжі, розповідає голова громадської організації «Запорозькі берегині» Олена Шевчук. Війна Росії проти України скоригувала плани. Домовились із адміністрацією Запорізького військового госпіталю та привезли привітати пацієнтів і персонал. Це наша Україна, це соняшник, бо він завжди асоціюється з Україною. Це писанка Люсі Гармаш, вона її висувала. Всі писанки, вони авторські, вони про те, щоб розквітала наша Україна, щоб наші хлопці скоріше одужували, щоб у них народжувалися діти. Ну і з такими символами ми прийшли, щоб прикрасити дерева, щоб в госпіталі була своя така, не дивлячись на війну, трошечки святкова атмосфера. Берегині взяли благословення на початок роботи, і я ще сам не бачив те, що в них вийшло. Тому можна в деякій мірі подивитися все-таки на ті витвори, які вони зробили, і так само їх благословити на подальше служіння, бо ці жінки стоять теж на своєму фронті, і без якого, я впевнений, неможливо наша перемога. Тому що берегиня – це мати, берегиня – це дружина, сестра, дочка, яка своїми молитвами, своїми працями допомагає кожному, хто стоїть і обороняє нашу державу. Дерева, які прикрасили майстрині, були виготовлені у Запорізькому військовому госпіталі. Військовий Микита Шологаєв каже, готуються до святкування Великодня і вдячні за привітання запорозьким берегиням. Тому що, по-перше, це якось відволікає від сьогодення, від того, що відбувається у нас зараз в країні. І такі моменти, вони дуже цінні для нас. Писанки, вони залишаються до наступного року, і на майбутні роки вони будуть тут, і ми будемо приїжджати, просто їх брати, і прикрашати дерева, і доповнювати їх новими роботами. Новини на Суспільному. Запоріжжя.